Спонсор показу – компанія «Нова будова». Мене звати Аня Клименко, мені 7 років. Я із міста Березань. Мій тато священник, він дуже гарно співає, він виграв на «Голосі країни». Голосом країни став Олександр Клименко. Коли ми побачили кубок, ми даже й очей з нього не зводили. Я теж захотіла такий кубок, тому що ми хочемо, щоб у нас було 2 кубка. Тато допомагає співати мені, тому що він вже займався сціною, і Ціна подає йому поради. А тепер тато мені подає поради Ціни. Я прийшла на «Голос діти», щоб виграти теж як тато. Тому що ми хочемо бути переможниками нашої сім'ї. Лешенька, у нас 9, там? Окей. Як вас звуть? Давайте знайомитись. Мене звати Аня, мені 7 років, я з міста Березань. Ви зовсім маленька. А коли ви почали співати, Аня? Я почала співати у 5 років. Тобто ваш серйозний досвід, вже 2 роки. А чому ти почала співати? Я почала співати, тому що я хотіла стати як мій тато. Боже. А хто твій тато? Священник, він переможник «Голос України». Моє ти сонечко! От це да. Ви її гордість. Так. Нічого собі! Ти обов'язково ще переможеш, не сумуй. Але тобі ще треба трохи потренуватися. І готова далі займатися? Так. Я хочу вам сказати, що у вас прекрасний приклад. Дякую. Вам є з ким розвиватись разом. Вам дуже пощастило з тим, що ви маєте і батька такого, і наставника, і, мені здається, у вас найкращий зараз тренер разом з вами. Тому дякуємо, що знайшли час, прийшли, порадували нас своїм співом надзвичайним. Ми вам бажаємо розвиватись, і чекаємо вас на «Голос діти» знову і знову. Обов'язково передавайте привіт татусеві. Дякую. Від нас. Вона казала, з мене буде достатньо, каже, я вживу всіх їх побачу.
побачила, всім руки потиснула. Йдемо, я тебе проведу. Сиди, сиди, мала. Софійка. Опа. Папа, ти будеш з ним. Іди сюди. Розстроїлася, так? Все розстроїлася. Є чуть-чуть позаніматися, у неї дані дуже хороші. Ну все. Ну, значить, тобі хочеться ще сюди приїхати. Приїдеш за нас? Не хочеться тобі. Ще покатаємося наступного року. Покатаємося? Ну, покатаємося. Ми обіцяємо, що покатаємося. Приїдеш до нас, так? Сміхнеться. Ну, домовилися. Ребята, а ви смотрели «Взрослый голос»? Смотрели. Ти за кого-то смски відправляв? Мені імпонували багато учасників, але більше всіх мене, звісно, покорила Вера Кікелі. Я відправляв за неї смс. И за Ингрид отправляла смс. Я тоже за Ингрид. Да. Она мне очень понравилась. Она очень понравилась. Я помню, что я сильно вел большой активность в Фейсбуке за Марту Адамчук. Да, потому что она очень хорошая наша подруга. И она действительно талантливая, безумно талантливая девочка. Но для меня в этом сезоне открылся Бабкин. Это, конечно, потрясающе. Вы за него отправляли смс-ки? Его команда была потрясающая, и его работа, потому что важно, кто тренер, важно, какой он, и он потрясающий, интеллигентный человек. Он просто, ну, хороший, интеллигентный парень. Спонсор показу – компания «Нова Будова». Счастливі люди живуть в ЖК «Щасливий».